Нам маякують онлайн. Дорогі гості ТРК «Проспект», дякую, що ви сьогодні завітали. Ми вас запросили на Meet & Talk. У нас є ще сьогодні одна зіркова гостя – Леся Самаєва, заслужена акторка України. Безумовно, ви бачили і фільми, і вистави, у яких Леся грає зворушливі ролі, мотиваційні, жіночі. І ви знаєте, що у вас ваші глядачі закохуються? Перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, у мене є два інформаційні повідомлення. Перше, дотримуємося дистанції і респіраторного режиму. Будь ласка, маски. Тут є колега, який може вам надати маски українського виробника Абіфарм. Через ці маски гарно дихається. І друге, сьогоднішня зустріч у нас особлива в 3D-форматі. Ми територіально знаходимося на соціальному просторі ТРК «Проспект», але нас бачать у Фейсбуці. Задавайте Лесі питання через онлайн на Фейсбуці ТРК «Проспект». Можете задавати у месенджері, в інстаграмі, можете кидати посилання друзям, лайкати, коментувати. У нас все в реальному режимі. Леся, дякую, що ви до нас прийшли. Це дуже довгоочікувана зустріч. І в мене перше питання. Ви ж сказали, що вам можна задавати абсолютно будь-які питання. Ми нічого не узгоджуємо, не режисуємо. Так, так, це правда. Яка найскладніша роль у житті? Найскладніша роль у житті? Ви знаєте, насправді я дуже люблю життя. Я його обожнюю. Я дуже вдячна долі і батькам, що я проживаю це життя. І тому кожна моя роль, яка мені дісталася, я не вважаю її важкою. В мене є роль мами, в мене є доця Маша. І я щаслива, як кажуть, доця – це комплімент матері, комплімент від Бога. Я дуже вдячна Боженькові за цей комплімент, і я з задоволенням її проживаю. Я граю роль дружини. Ну, якщо це так можна сказати, не граю, звичайно, роль, а якби я є мамою, я є дружиною. Це ми так, скажімо, умовно називаємо, що я граю роль. І я теж вдячна долі за те, що в мене є сім'я, бо все-таки професія непроста, вона дуже складна для сімейних стосунків. Тому якби я вдячна, що в мене є теж сім'я. Ну і, звичайно, скажімо так, роль акторки. Ну, за це я теж дуже вдячна, тому що мені дуже подобається моя професія, я дуже люблю зніматися в кіно, я дуже люблю грати в театрі, я взагалі люблю будь-який прояв своєї акторської професії. Я люблю давати інтерв'ю, я люблю давати автографи, я люблю спілкуватися з людьми, мені подобається, коли мене впізнають. А я користуюся перевагами своєї професії, тому що дуже часто, коли мене впізнають, десь пропускають без черги, десь там ще якісь привілегії, ну, звичайно, маленькі, але вони все одно дуже приємні, тому всі, скажімо так, умовно ролі, які в мене є в житті, їх іноді складно якби поєднувати, але я все одно намагаюся це робити, бо кожна з них мені дуже дорога, дуже по серцю. Тому, напевно, все-таки всі мої ролі, які я граю в житті, вони щасливі, а важких нема. Леся, дуже вам дякую за таку мотивуючу, теплу відповідь. І те, що ви зараз розповіли нам, це все записано на вічності у Фейсбуці. Ми будемо... Боже, треба про це пам'ятати. Тому все, що сьогодні буде сказано, побачить вся Україна. Ви мені про це періодично нагадуєте, а то, знаєте, в мене враження, що ми тут таким тісним інтимним колом, а це ж навіки все, у всі соцмережі, так що... А мусимо бути таким колом, тому що карантин, і ми повинні дотримуватися дистанції, зараз такі реалії. А, до речі, як карантин вплинув на ваше життя? Ну, ви знаєте, по-перше, от, наприклад, мій театр драми і комедії, який, до речі, знаходиться поруч, на лівому березі Дніпра,
Ось, ми мали відкритися 1 вересня, і це мало бути довгоочікуване відкриття після такого тривалого карантину і все. Але знов-таки в нас не вийшло. Нам прийшлося ще піти на 2 тижні на самоізоляцію. От тільки вчора наш театр нарешті відкрив свій 41-й сезон. Ми дали перших 2 вистави і якби дуже сподіваємося, що далі будемо працювати якби постійно. І вже більше карантин нас не змусить чекати і відміняти вистави. Це що стосується театру. Ну і, ну не знаю, знаєте, коли карантин тільки стався, то в людей якось і в мене було таке враження, що от після карантину, коли ми будемо на ньому сидіти, після цього якось життя не буде інакшим, от все після цього зміниться, всі люди якось, ну, інакше почнуть дивитися там на те, як вони живуть, про що вони живуть. Але зрештою ми бачимо, що карантин попустили, всі собі далі побігли по своїх справах, люди не змінюються, люди просто до всього звикають. Особисто для мене, знов таки, я як, знаєте, як такий оптиміст, дуже свідомий оптиміст, я, звичайно, карантин для себе сприйняла з тим, що це була, напевно, сама довга весна в моєму житті, того, що я її проживала в повній мірі, я живу за містом, і тому я чула ці неймовірні співи птахів, я бачила, як від там розцвітає кожне дерево, кожна квітка набирає сік, і це все було в колі родини. Бо це, звичайно, ніколи такого не буває, навпаки, завжди навесні багато дуже роботи, всі кудись біжать, в дитині навчання, і тому ми всі розбігаємося, як співали в пісні, по русифікованих містах. От. А тут в мене було якби така можливість разом з родиною відчути весну наповно і насолодитися. І в мене, до речі, мій Андрій, це мій чоловік, і моя Маша, вони обидва народилися навесні. І ми їх обидва дня народження зустріли в нашому такому тісному колі, на самому такому стражайшому карантині. Але знов-таки це було чудово, бо ми могли набутися один з одним і наговоритися. Леся, найдовша весна 2020 в родинному колі. А часто сварилися? Ні, ні. Я, до речі, була здивована, приємно здивована, тому що я думала, що якось, ну, всі ж настільки зайняті там. А, і, ну, зрештою, не так часто ти буваєш вдвох, там, щоб всі... Абсолютно, ми не сварилися, навпаки, в нас була така ідилія, що ми не на карантині сваримося більше, ніж сварилися на карантині. Та ні, на карантині якось ми взагалі не сварилися. Ні, ну, знаєте, може, що тому, що все-таки ми були за містом, ми могли там сісти на велики, поїхати, потім в нас ще є 2 киці. От, киця Ліся і киця Ача. Вони теж якби нам піднімали настрій і там якби своїми весняними, теж там всякими весняним настроєм, тому ми якось взагалі, ну, не сварилися абсолютно. Леся, я резюмую. Перше, на карантині у родині сварок не було. Друге, 2 киці. Це я розкриваю таємниці акторського життя. А скажіть, а ви любите шопінг? Ні, чесно кажучи, ні, я не люблю шопінг, причому це якось так з самої молодості так якось повелося, що якщо я хочу собі зіпсувати настрій, це мені треба піти на шопінг, тому що не знаю, ну якось, ну не знаю, і ці примірочні, завжди в них такі дзеркала, що... На себе як глянеш, думаєш, господи боже, що ж це таке? Коротше, я от серйозно кажу, в мене так з самого, ну навіть не знаю, там з отрочіства, якби з юності так повелося, що якщо я хочу собі опустити настрій, це треба піти на шопінг. А потім, коли народилася Маша, то якщо я хочу підняти собі настрій, це значить треба піти на шопінг для неї. Отакий в мене з'явився такий баланс, якби. Тобто материнський інстинкт. Шопінг не собі, а шопінг приносить задоволення, коли купуєш дитині.
так, так. У мене ще одне таке провокаційне запитання. Взагалі про гроші там особливо чужі не прийнято рахувати, але мушу запитатися. А куди ви полюбляєте витрачати свої гонорари? Гонорари? Ну, звичайно, я все-таки я намагаюся, як це кажуть, так, десятину віддати на благодійність. Це допомога дітям, це допомога тваринам. Ось, тому я вважаю, що в принципі, якщо людина заробляє, вона повинна якби якусь частку віддавати тим, хто не може цього зробити. Це абсолютно нормально. І знаєте, як от я взагалі вважаю, що коли людина щось віддає, коли вона займається благодійністю, то це навіть не стільки якби для тих, кому вона віддає, як скільки це для самої людини. От людина повинна знати всередині себе, вона повинна вміти віддавати гроші. Бо я колись почула такий вислів, що коли черствіє душа. Я думала, як це так? Що значить, як це так може зачерствіти душа? І потім мені сказали, а ти не задумалася про те, чому от дуже якісь там багаті люди, скажімо так, дуже багаті і безсоромні люди, чому вони витрачають шалені кошти на будівлю церков, на все таке інше, тому що в них черствіє душа. Вони не можуть покаятися, і вони покаятися, якби от просто от душа стає черствою, такою твердою, як кремінь. Вони хоча б таким чином якби намагаються, ну, хоч якось так компенсувати це і видати. І я тоді задумалася про це і зрозуміла, що дуже важливо самому для себе знати, що ти можеш віддати гроші на благодійність. Це для нас, це для наших душ треба, і це треба в собі розвивати. Тому я, ну, завжди віддаю десяту частину на благодійність. Я дуже люблю мандрувати. Ми любимо сісти просто в машину з сім'єю, їхати разом кудись. В нас є така традиція, ми завжди відпочиваємо всією сім'єю. У нас не може бути такого, щоб там хтось поїхав у відпочинок, а хтось лишився вдома працювати. Ні, ми обов'язково підлаштовуємо так, таким чином, час, розклад, щоб обов'язково всім разом поїхати і всім разом відчути цю емоцію нових вражень, відпочинку. Тому ми любимо подорожувати, якщо є така нагода. Ну, я не знаю, я дуже люблю, я от собі знов таки, от шопінгом я собі, якщо хочу опустити настрій, а якщо я хочу підняти настрій, то я дуже люблю, я їду в садові всякі товариства, дивлюсь на всякі рослини, хожу поміж ними, от мені це дуже подобається, дуже. Взагалі тварини і рослини, це якось мене... Дуже мені завжди піднімає настрій і якби так збагачує в прекрасному сенсі моє життя. Фіксую наступний особистий лайфхак. 10% гонорару – це доброчинність. Так. Доброчинність, щоб допомогти, поділитися і для власного персонального внутрішнього розвитку. Так, так. Леся, у нас поступило перше питання. Марія Марченко. Супер. Так. Запитує у Фейсбуці. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви із твердженням, що сама найскладніша роль – це бути собою? Ну ні, мені здається, все-таки бути собою легко. Інша справа, якщо тобі важко знаходитися в якихось правилах, в соціумі, але мені здається, що все одно тоді треба просто міняти ставлення до цього. Ну, міняти ставлення, і насправді багато речей в цьому світі залежить просто від того, як ми до них ставимося. Тому мені все-таки ні, я не згоджуюся з цим висловом, мені легко бути собою. Я підлаштовуюся, я розумію, що це правильно, тому що я живу в оточенні індивідуальних людей, в принципі, кожен з нас – це індивідуальність, і тому, навіть якщо мені здається, що хтось робить щось неправильно, це, я розумію, що це всього, лише навсього мій погляд,
А в людини якісь інші інтереси, і вона інакше виправдовує цю ситуацію. Тому, якби, якщо це якісь принципові питання, то, скажімо так, я просто йду в іншому напрямку. А якщо, ну, якщо це ситуація, в якій я можу знаходитися, я просто міняю ставлення до цього. От і все, треба розуміти, що, ну, світ складається з багатьох нас. І це прекрасно. І просто з цим треба рахуватись. Тому ні, з собою бути легко. Підсумовую, людина багатогранна особистість, завжди можна налаштуватися на якусь ноту, де комфортно. Так, так, так. Леся, все ж таки мені цікаво поговорити про вашого чоловіка. От ми так почали про сім'ю. Перше, у вас дуже схожі фамілії, прізвища. І так я зараз скажу, Леся Самаєва, а чоловік Андрій Самінін. Самінін, так. Да. Андрій Самінін. Да. І, до речі, також відомий актор. Вибачте, зараз ви продовжите. Я просто хочу сказати, що мій Андрій завжди казав, боже, я не розумію, ну, Самінін. Ну, що може бути легше? Ну, чому все життя моє прізвище якось снашаю? І Саманін, і Самунін, і що хочеш. І я якби так цього не розуміла, поки знов таки не народилась наша Маша, і я з нею не перейшла всі ці тяжкі вже з Марії, Самініна, і Самуніна, і Саминина. Ну і от тепер, і це дуже цікаве таке спостереження. Так, вибачте, я перебила. Однозначно, ваш чоловік буде дивитися онлайн-трансляцію. І я хочу особисто сказати, Андрій Самінін, запам'ятайте, відвідувачі ТРК «Проспект», онлайн-глядачі, Андрій Самінін. Відомий актор України. А до речі, ви відома, популярна, і ваш чоловік. Ви посилюєте один одного чи навпаки, забираєте кусочок слави? Ну, звичайно, посилюємо. Я думаю, що якби ми не посилювали один одного, то ми б не були разом, не були стільки в бракі. В нас в наступному році 20 років, як ми разом з Андрієм. Так. Ну, от ми раніше з Андрюшею працювали в одному театрі, і в нас навіть було таке табу, що ми приходимо додому і ми про роботу не говоримо. Тобто, коли ми були багато задіяні в театрі, там великі репертуари, все таке інше, кіно знімалося тоді мало. І якби, ну, що все, значить, ти там на репетиціях, ти щось обговорюєш, ти цим живеш, ти постійно. Тому в нас якби було правило, що от дома ні, все. Приходиш на репетицію, там собі займаєшся справою, там репетируєш, там дискутуєш, там щось там для себе проясняєш. А дома ми якби про це не говоримо. Зараз, звичайно, ситуація змінилася, тому що ми якби, ну, працюємо в різних театрах і стало дуже багато зйомок, а зато в репертуарі ми, скажімо так, задіяні менше, і тому навпаки, ми якби, і Андрій мій займається ще викладацькою діяльністю, так, він викладає в театральному інституті нашому імені Карпенка Карого на курсі Дмитра Михайловича Багомазова. Ось. І тому, звичайно, зараз ми навпаки саме вдома почали більше спілкуватися про творчість, якби вже про якісь навіть теоретичні речі, бо, напевно, прийшов, знаєте, такий момент, коли то нам було цікаво самим грати більше ролей різних. А зараз якийсь вже прийшов, напевно, такий момент, коли ти цими знаннями вже можеш і поділитися. І тому, якби, помогти комусь там навчитися грати, якісь секрети кіношні, театральні. І тому, якби, ми багато почали спілкуватися вдома саме про професію і там ділитися, і говорити. Отака от в нас вийшла цікава метаморфоза, але, звичайно, ми одне одного підтримуємо. І коли там в кого більш важкий період, то якісь навіть, ну, такі побутові речі бере на себе інший, ну, якби і навпаки, тому так. На Фейсбук нам залишили коментар. Надежда Приходько коментує на Фейсбуці. Люблю Лесю, жду завжди в нових ролях.
Це так приємно, спасибі вам, спасибі. Це те, про що я говорила. Це дуже прекрасний взагалі такий бонус, який дає моя професія. Я вам дуже вдячна. І я ще раз хочу згадати Андрій Самінін. Поділіться, будь ласка, вашим персональним жіночим лайфхаком, як владнати сімейні конфлікти. І смиренність чи доказовість своєї правоти. Це, до речі, питання дуже жіноче. Дуже багато психологів заробляють на цьому великі гонорари. А ви поділіться, будь ласка, з нами. Знаєте, я колись от усвідомила, навіть не можу сказати, з чим це пов'язано, але колись я усвідомила, що кожен з нас проживає своє єдине життя. І от коли я це усвідомила, що мій чоловік поруч зі мною проживає своє єдине життя, яке не повториться, мені якби стало, я просто, ну якось в мене абсолютно все перевернулося. Я зовсім інакше почала взагалі дивитися на якісь ситуації. Тобто, навпаки, знаєте, ну буває якось там по весні, ти щось там тріпещеш від чогось. І я ж розумію, що так само може тріпещати від чогось мій чоловік. І це, ну коротше, якщо ти зустрічаєш людину, з якою тобі добре, з якою ви підтримуєте одне одного, з якою ви однаково дивитесь на світ, у вас багато спільних поглядів. І якщо ви ще й виховуєте діток спільних, то це не означає, що ти повинна якось давити на людину, що вона тобі в принципі щось винна. Ви просто поруч, допомагаючи одне одному, підтримуючи одне одного. От так от, як кажуть, знаєте, нам здається, це так банально і в горі, і в радості, щоб ви завжди були разом, якби ці слова завжди проговорюються, але про них ніхто не задумується. Це так і є. Але поруч, в горі і в радості, але кожен з нас проживає своє єдине життя. І тому, ну, якби одна людина не може давити на іншу ніяким чином. А просто от поруч іти і розуміти, підтримувати. Ну, от якби в мене такий погляд, і оце, мені здається, і є запорука того, що ми багато років з Андрієм, і я можу ти-ти-ти-ти-ти-ти, звичайно, але я можу сказати, що ми навпаки навіть стали ще ближчими, ще дружнішими, ніж в перші роки наших подружніх стосунків. Тобто фразу «поруч», поруч, в добрі, в горі, просто треба пропустити крізь себе і зрозуміти людину, яка от разом йдете по житті. Просто осмислено підійти до цієї фрази. Так, так, просто задуматися, що вона насправді означає. І ще, знаєте, ставити себе на місце іншої людини. Ну, ти ж можеш сьогодні там лінуватися, ти можеш про щось забути, ти можеш там, не знаю, ну все, ми собі прощаємо абсолютно все. Тому так само треба розуміти і прощати абсолютно все людині, яка поруч з тобою. Леся, у нас є коментар в Інстаграмі. Маша Єфременюк. Чи обов'язково навчатись в театральному інституті, щоб стати актором? А тепер увага, Бред Піт не навчався в університеті акторського мистецтва. Ну, я вам скажу, що, в принципі, звичайно, є дуже багато талановитих акторів, відомих акторів, які, якби, як і Бред Піт, так доводять, що якщо є вже доля твоя от така, от стати зіркою і відомим, і якщо є цей талант, то він, якби, ну, він все одно трапиться в твоєму житті, і можна і не навчатися. Просто з іншого боку, все одно театральний інститут – це база. І це професія, яка дуже серйозно, наприклад, б'є по тій самій нервовій системі. І театральний інститут, знаєте, там всі кажуть, от як ти повинен там погрузитися в роль, сприйняти її на себе і всі зрештою. Тобто як ти повинен запустити цей механізм?
Так от все-таки, коли ти отримуєш спеціальну базу, таку справжню, то ти ще й розумієш, як ти входиш в цю ситуацію, але як ти і потім з неї виходиш. Ти вчишся професійно до цього ставитися. Це твоя професія. І тому, звичайно, я все одно за театральний інститут. Потім, зрештою, театральний інститут дає, знаєте, що ви потім... От я приїжджаю на будь-який знімальний майданчик, і в мене все одно є знайомі. Навіть якщо я знімаюся в якійсь компанії, там, в якій, з якими я співпрацюю перший раз, якщо раніше я з ними там ніколи не бачилась, все одно в тебе є якісь знайомі, то що це дуже часто, що зв'язки, от ще ті якісь театрального інституту, з ким ви навчалися. Ну, тобто ти все одно попадаєш в світ людей таких, які, як і ти, хочуть займатися тією самою професією, посвятити себе їй. І тому, звичайно, те, що в театральному все одно тебе оточують люди, які люблять театр, які люблять мистецтво, які люблять кіно. Ну, я все-таки за те, щоб професійно ставитися до будь-якої професії, до будь-якої. Чому ми хочемо, щоб там медики навчалися 7 років і тільки тоді ми їм довіряємо, а чому актори повинні якби звідкись вискакувати? Теж вони повинні отримувати професію, бо потім же ж вони хочуть, щоб їм за це гроші платили, квиточки покупали в театр або там на кіно. Тому, звичайно, цьому теж треба навчатись. Леся, ви давали сотні інтерв'ю. Розумію, що вам задавали достатньо каверзні питання. Зараз ми отримуємо запитання від аудиторії ТРК «Проспект». Я дуже люблю наших відвідувачів. Ми часто отримуємо різні послання, повідомлення через соціальні мережі. І от, увага, питання. Настя Стародуб через Фейсбук. Якби ви не були акторкою, то ким би ви стали? Взагалі, перед самим-самим, от коли ти поступаєш на акторський факультет, ти повинен взяти так називаємий допуск. Тебе не допускають до іспитів, поки ти не прийдеш і на комісію не прочитаєш монолог, вірш, пісню, танок, уривок, значить, прозу, басню. Коротше, весь оцей об'єм ти повинен прийти і прочитати на комісію. І тільки якщо вважають, що тебе можна роздивлятися як потенційного абітурієнта, тобі дають так званий допуск. І вже з ним ти йдеш на іспити, і вже їх проходиш, і за них вже отримуєш оцінки. Так от, я отримала цей допуск в останній день, тому що весь час 11 класу я навчалася на курсах з психології підготовчих, і я абсолютно свідомо і точно йшла на психологію в університет імені Шевченка. І це було, більше того, я обрізала волосся, хоча мені казали, ти точно не будеш театральний поступати, там цінується довге волосся. Я сказала, ні, звичайно, і навіть обрізала його, щоб якби і для себе, і для всіх інших закрити цю тему. Але нічого, в останній момент з обрізаним волоссям я все-таки прийшла в театральний інститут і якби отримала допуск. І, звичайно, так що я могла би бути психологом. Але ви знаєте, от зараз, коли я думаю, що якщо мене там звільнять з театру, наприклад, або не буде зйомок, ну що ви хочете? Ми зараз всі, в нас же ввели контракт з системою, і кожні 3 роки тепер, якщо раніше я знала, що театр – це моя сім'я, це те, куди я завжди можу повернутися, то тепер контракт 3 роки, і якби тобі можуть сказати, дякую, ви прекрасна актриса, але найближчі там 3 роки ви нам не потрібні. І тому все одно ти про це задумуєшся, і мені здається, що от якби зараз я лишилась без своєї професії, то я би все-таки займалася тваринами. Не знаю, ну щось, от я б щось шукала таке з тваринами. Дякую. Мені, ну, в мене просто якісь такі внутрішні дуже відчуття зрезонували. Але оскільки я хотіла би повеселити нашу аудиторію, зауважте, психологи повинні бути з коротким волоссям. З довгим волоссям не ходіть.
Даша Цималюк в Інстаграмі. Якби була така можливість, то з якою б видатною людиною ви хотіли пообідати разом? І чому? От я дуже хотіла з вами сходити на каву, і моя мрія здійснилася. Ви скажіть, з ким би ви хотіли, і ми зразу зробимо послання цій людині. Якщо з тих, якби, хто є, то з Адою Миколаївною Роговцевою. Я її обожнюю, я з нею знайома, але це людина, не знаю, з якою мені, напевно, цікаво було б. От, я там і читала її книжку, і одну, і іншу, але все одно, не знаю, мені здається, це якийсь... Це така людина, це кладезь, знаєте, такої душі, доброти, мудрості, неймовірної мудрості, такої глибини. От з Адою Роговцевою, я не знаю, я б пила каву, обідала, знову пила би каву, обідала. А ви знаєте, а ще, якщо от, скажімо, я скажу про наших видатних жінок, кого вже немає з нами, тому якби... Не вийде з кавою, але от дійсно, з ким би я поспілкувалася, це з Оленою Телігою і з Лесю Українкою. От вони мені дуже цікаві. Мені дуже цікаві ці постаті і прям, не знаю, це якісь були унікальні, по-моєму, настільки стержень в них і знов такий талант, і при цьому вони жіночні дуже. Ну от мені вони дуже цікаві. Якби у нас була машина часу, ми б обов'язково от з цими жінками поговорили. Так, прям от залюбки. Це би була така цікаво. Це би було таке особливий стан, коли з одного покоління в інше передається через прямо без посередників, а напряму. А з пані Адою я запитаюся у нашої діджитальної команди, чи зможемо ми її затегати, щоб вона привернула увагу до нашого прямого ефіру. Мені вислали таке повідомлення. Володимир Науменко, психолог-практик, попередній спікер в ТРК «Проспект». Ми вже з ним ось тут, на цьому місці, за цим столом спілкувалися якраз перед карантином. Ми говорили про кайфономіку і говорили, як утримувати душевний баланс якраз в рамках «Мітенток». І він просто... просто нас дивиться. Це очевидно тому, що ми згадали, що психологи повинні бути з коротким волоссям. Якщо він нас дивиться, то я звертаюся. Володимир Науменко, ми знаємо, що ти нас дивишся. Ти питання задаєш? У мене... Звичайно, треба ж задати питання як психологу, який так і не став психологом. Мені от дуже було б цікаво, щоб професійний психолог щось мене спитав. Леся, давайте зробимо навпаки. Якщо він нас дивиться, задамо йому питання, і нехай він відповість нам в месенджер, а ми зачитаємо. Задайте Володимиру Науменку запитання. Задам. От дивіться, от моя дитина хоче зробити собі татуїровку, а я не хочу, щоб вона її робила. Бо мені, в принципі, не подобається, коли щось на прекрасному тілі таке, знаєте, набите. І... Я по її сприйняттю бачу, що от вона прямо, я прям сильно не хочу, а вона прям сильно хоче. І я думаю, що якщо вона наб'є цю татуїровку, вона потім буде шкодувати. От як мені її переконати, щоб вона хоча б почекала, і щоб вона якби, це при тому, що ми з нею друзі, дуже багато спілкуємося, довіряємо одне одній, і отут іменно на татуїровці... Щось от в нас, щось креном пішло. От якби дитині довести, що не треба це робити, бо через деякий час вона може шкодувати про це. Дякую за запитання. Сподіваюся, що ми отримуємо відповідь. А якщо ні, я все рівно я доб'юся, щоб було для вас послання від психолога. Так, Руслана Хмілько в Фейсбуці. А тепер питання комплімент. Як ви тренуєте свою дикцію? Очевидно, що глядачам сподобалася ваша вимова, дикція, мова, тембр, ритм. Як ви будуєте?
Ну, ви знаєте, мені, в принципі, знов-таки до театрального інституту, це, в принципі, база, яку мені заклали от саме в театральному інституті, насправді. Бо я вам знов-таки такий секрет розкажу. Я коли прийшла в театральний інститут, то от, професійно будова мого обличчя, в мене вважається, якби челюсть, як це кажуть, ну так, вона мало рухається. І я більше розмовляю губами. Ось, такий секрет вам розказую. Це така, якби, ну, це від природи, так, це ніяк на це неможливо вплинути. Ну, це так, це даність така. Але от театральний інститут, ви знаєте, Боже, в нас, напевно, там 6 днів з 7 була сценмова, на якій ми постійно вправи, тренажі там, і скоромовки. Безумовно, дуже допомагають скоромовки. Що стосується, до речі, от, є ще такий, знаєте, секрет, якщо ви хочете не боятися говорити і, в принципі, нормально висловлюватися, треба читати вголос книжки. Це дуже допомагає. Просто ви сідаєте самі з собою, берете книжку і вголос починаєте читати виразно. І ви навіть не помітите, наскільки швидко і ну, для себе якби органічно ви почнете класно розмовляти. Ну і в усьому, якби, ну, це такий от теж є такий секрет. І от, але мені дуже приємно, я ніколи не звертала на це увагу, ніколи не вважала, що я прям майстриня слова. Тому якщо комусь сподобалось, то дякую, дуже приємно. А де? От там нас знімають, так? Так, це нас прямо знімають. Супер. Тоді роблю наступне оголошення. Будь ласка, задавайте питання в онлайні, в офлайні. Може, серед глядачів, присутніх тут, хто смачно обідає на фудкорті, теж приєднуйтеся. Питайте, звичайно. Мені дуже цікаво буде відповідати. Знаєте, якби я зараз тут обідала, а отут була дискусія з Лесею Самаєвою, я подумала би, що я дивлюся телевізор. Що, може, люди так і думають? Тому не питають, а продовжують обідати. Даша Цимбалюк в інстаграмі. Ага, це ми вже обговорили. У нас є питання. У нас є питання? От. А що спонукало вас стати не психологом, а артистом? Ще не зрозуміли ми це питання, повторіть. А я скажу. Я якраз якби в цей момент читала, мені мама порадила почитати Ліну Костенко. І я просто закохалася в неї, в її, ну, якраз ліричну лірику, якби ліричну. От, і її вірші, ну, а знаєте, що ж це, 17 років, закоханість, всі такі речі. Її вірші мені дуже подобались. І я читала якраз «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Ось, і якби в цей момент я побачила передачу, причому я не пам'ятаю нічого, ні як вона називалася, ні хто був автором цієї передачі, ні яка акторка була у цій передачі, але вона прочитала монолог Антигони. І він справив на мене таке враження, як вона читала, як там якби це Софокла п'єса і там, значить, колізія, якби, коли вона стоїть між принципами і любов'ю до рідних. І мене це настільки вразило, тобто, ну, вважайте, випадковість якась така. Вона саме мене спонукала. А в принципі, мій рідний брат, він намагався поступити в театральний інститут, на акторський факультет, і його не взяли. І це саме він радив мені не зрізати довге волосся, якщо я все-таки придумаю йти в театральний інститут.
але я ж кажу, я зрізала і все. І от оцей монолог Антігони раптом якось, ну, мене дуже зацікавив, і я щось подумала, ой, так в мене ж майже все готово, от схіма ревуть воли, значить, я взяла прозу, звичайно, з Ліни Костенко взяла вірші, а, ну, басню знайти легко, там якогось комарика, бичка, це ж їх багато, ну, от я навіть не пам'ятаю, яка була басня, ну, от саме ця акторка, дай Боже їй здоров'я, і я їй дуже вдячна, що я прийшла в свою улюблену професію саме завдяки їй. Леся, я вас попереджала, що аудиторія глядачів ТРК «Проспект» особлива, патріотична. Це перший факт. Другий. Ми вже знаємо, що сьогодні День українського кіно. І ми вас вітаємо з вашим, ой, дякую, з одної сторони, професійним святом, а з другого, ви є частиною от українського кіно, його розвитку, цієї кіноплощини. Те, що я сказала, має відношення, дякую, до наступного питання. До речі, у вас питання як в Фейсбуці, так і в Інстаграмі. Це різні аудиторії, і ви різним аудиторіям подобаєтеся. Це вже зі сторони маркетингу вам розказую. Питання Таня Горова в Інстаграмі. Яку героїню з української класичної літератури ви б хотіли зіграти? Ой, Танечка, що вам сказати? Ви знаєте, я вже давно перестала мріяти про ролі. Тому що, не дивлячись на всі прекрасні, якби, такі речі, ну, от, пов'язані з моєю професією, саме жадати зіграти якусь роль – це невдячна історія. Тому що, якби, ти можеш мріяти про це і ніколи, бо все-таки професія залежна, треба, щоб дуже багато якихось факторів склалися в житті, це повинен і матеріал, і якби він, і ти повинна прийтися, при тому, що в нас дуже-дуже велика кількість шикарних, розкішних українських актрис, і це правда. І це треба, щоб стільки факторів співпало, щоб саме тобі дісталася ця роль, що в принципі це неможливо. Тому якби по молодості я намагалася мріяти про якісь ролі, а потім я зрозуміла, що тоді в мене будуть, знаєте, як це, зав'язані такі вузлики, нерозрублені все життя. Я зрозуміла, що краще цього не робити, а якби радіти ролям, які дають, і намагатися їх зробити класними, цікавими, які б запам'ятовували глядачі і любили їх. Тобто я для себе от знов-таки по такому шляху, таким шляхом пішла, і тому нема в мене такої ролі. Але якщо колись, про що я дуже мрію, і в День кіно прошу про це, складеться так, що все-таки всі ці фактори зійдуться і мені запропонують зіграти якусь історичну українську постать, я буду, напевно, саме щаслива, бо я теж дуже великий патріот України. І для мене буде колосальна честь зіграти якусь героїню, пов'язану з моєю улюбленою батьківщиною. Ну, мабуть, княгиня Ольга. Дай Боже. Леся, у нас вже майже закінчується ефірний час. Що би ви хотіли побажати українкам? Ну, звичайно, перше, що я хочу побажати всім нам, це миру, щоб не якнайшвидше закінчилася війна для всіх, для нас. Я хочу побажати жінкам, ну, ми ж всі знаємо, наскільки історично так склалося, так, що наші козаки йшли на війну, а жінки були і козаками, і воїнами, і жінками, і матерями, і сестрами. Тому якби українські жінки дуже сильні, так ментально склалося. Дуже красиві, дуже вольові, прекрасні. І я бажаю от всі ці риси, якби знати про них,
бути сильними, бути мужніми, бути підтримкою своїм чоловікам, бути берегинями своїх сімей, розуміти своїх дітей, любити їх, підтримувати їх, бо ми їх надія, ми ті, про кого наші дітки повинні знати, що ми завжди їх будемо підтримувати і любити, допомагати їм стати щасливими в цьому житті, розвинутими і такими, знаєте, відкритими для всього світу. От я хочу цього всього багато побажати. І, звичайно, здоров'я. Леся, дякую вам. Наша зустріч уже закінчується. Ми можемо її переглядати, і я думаю, по кілька разів на Фейсбуці ТРК «Проспект». І якщо, до речі, цілий перелік питань ми не встигли задати, але я думаю, ми придумаємо форму, щоб поділитися з глядачами відповідями. Дякую вам. Також від імені ТРК «Проспект» бажаю здоров'я, гарного шопінгу і собі, і дітям. І дотримуємося респіраторного етикету, дотримуємося дистанції і гарного настрою. Так, і ще всіх з Днем українського кіно. З Днем українського кіно! Дякую!